У вас участники. Пара, що боксує, перед виходом в ринг підходить до медпрацівників для заміру температури. Красному путі рингу відпочила боксер з міста Білозерськ Рахмаль Дмитро. Вихованець Донецької обласної дитячої, спеціалізованої дитячої юнацької спортивної школи. Боксом займається 7 років. Має другий спортивний розряд. Провів 10 боїв, в яких отримав 9 перемог. Спортсмен має спортивну мету стати майстром спорту з боксу. Тренується під керівництвом Шубіченко Ілі Григоровича. Thank you.
дитячо-юнацької спортивної школи. Боксом займається 3 роки. Має 2-й спортивний розряд. Провів 3 бої, в яких одержав 1 перемогу. Тренується під керівництвом тренерів Бичкова та Халка. Другу пару боксерів обслуговує суддівська бригада у складі. Рефері Михайло Олександр. Бокові судді Часов Володимир, Новікова Юлія, Терновський Євген, Шупіченко Ілля, Швайко Олександр. В ринг запрошується друга категорія 38 кг. Безпалько Микита Волнова.